Друже, нас запросили на новосілля. Треба шпакам щось подарувати. А пошиймо теплу ковдру для їхніх пташенят. Прослідкуй, який клаптик за яким іде. А потім підбери клаптик на порожнє місце. Клікни мишкою по клаптику, який ти обрав, і перетягни його. Коли упораєшся, натискай на кнопку «Далі». Яка гарна ковдра! Дякую! Яка чудова ковдра для пташенят! Дякуємо! Та це не мені дякувати треба, а моєму товаришеві.